Марія Шмальова займається танцями вже 18 років. Спочатку це були різноманітні ансамблі, потім вирішила присвятити себе спортивним бальним танцям. Зі слів Марії, вона завжди мріяла взяти участь у масштабному танцювальному проєкті, а тому пішла на кастинг і зрештою стала учасницею 5-го сезону «Танців із зірками». Опит був просто колосальний, тому що це було необычне спортивне соревнование, в яких ми привикли участвувати, як обычно, а це було шоу. Мы готовили разные номера, в котором участвовало огромное количество людей, постановщиков, режиссеров, стилистов, визажистов. Это были коммуникации абсолютно со всеми. Ділив з Марією паркет народний артист України Павло Зібров. Його елегантність та її нестримність підкорили чимало глядацьких сердець. Але членам журі хотілося від Павла Зіброва більше пластики та драйву у танці. Я раджу вам якось увімкнутися ще більше в процес. Відпустити нарешті, не тільки вуса, всього себе відпустити. А з такою гарною та роковою партнеркою ви могли лише статно стояти. Що ви робили? Але я хочу вам нагадати, що це шоу про професійні танці. І, судячи з усього, у вас сьогодні є всі шанси покинути паркет. На жаль. Сама ж Марія повністю задоволена своїм партнером. Нам на самом деле було дуже комфортно, тому що я вважаю, що він зробив все, що мог, навіть більше, ніж він мог. Він віддавав себе на все 100%, приходив на всі тренування, тратив дуже-дуже багато часу на це все. На третьому ефірі пара потрапила в зону ризику разом з відомим ресторатором Миколою Тищенком та співачкою Наною. Через брак глядацьких голосів Марія та Павло були змушені залишити проєкт. Та криворізька танцівниця не впадає у вічай і продовжує улюблену справу свого життя. Альона Хульська. Цей день.